12-річна Анастасія Петрук у велоспорті 11 місяців. Говорить, це сталося випадково. Я займалася танцями. І потім, коли я займалася танцями, нам до школи прийшла тренерша і нам запропонувала піти. І ми з подружкою пішли на перший раз на тренування, і нам дуже сподобалося. І ми вирішили займатися і далі. Спочатку було важко, а потім вже ти звикаєш до таких навантажень і тобі, ну, можна сказати, як уже легко стає. Чи не найголовнішим фактором для становлення велосипедиста високого рівня є практика, говорить тренер Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Олександр Садовський. Тому для юних спортсменів такі змагання – звичне явище. Зазвичай раз в місяць у нас відбуваються змагання різного рівня, або групові гонки, або індивідуальні. То ми для, ну, для таких дітей маленьких ми раз в місяць стараємося проводити змагання. Або чемпіонат міста, або чемпіонат області. Ну, чемпіонат школи проводимо відкритий. Ну, якось так, щоб вони трошки змагалися між собою. Змагалися хлопці та дівчата від 11 до 15 років. У індивідуальній гонці спортсмени 2007-2008 років мали подолати 5 кілометрів, 2005-2006 – 10. Звісно, сили треба розраховувати, треба правильно зловити вітер, аеродинаміка повинна бути гарна. Ну, це дуже непросто. Тут у кожного своя тактика. Рівень важкості гонки визначається не тільки за відстанню. Потрібно враховувати і погодні умови, каже один з учасників чемпіонату, 12-річний Владислав Довгоп'ят. Якщо, наприклад, сильний вітер і великі гори, і тренер каже їхати швидше, то є навантаження. А якщо, наприклад, вітру немає, і ми просто їдемо спокійно, то взагалі не важко. Особливість індивідуальної гонки у тому, що всі учасники стартують поодинці з інтервалом в 1 хвилину. На трасі спортсмени майже не контактують. Десять хвилин 53 секунди. Саме стільки часу витратила на подолання дистанції Анастасія Петрук. Цього вистачило для перемоги. Я дуже була рада, коли знала, що в мене перше місце. А коли я їхала саму гонку, я під'їжджала до фініша, то я, ну, була не в захваті, бо мені, ну, не сподобалося, як я проїхала. А чому? Ну, бо я дуже повільно їхала, я могла їхати і пошвидше. На 24 секунди випередив найближчого переслідувача Богдан Клянін, який став переможцем у гонці серед хлопців 2007-2008 років. Я відчуваю дуже сильну боль, ще біль, тому що я гнав на всі гроші, мене дуже болять ноги, дуже важлива перемога. 18 серпня відбудеться заключний день змагань. На велосипедистів очікує парна гонка. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.